Дякую, що з нами залишаєтеся. Продовжується прямий ефір на телеканалі «Київ». Другий блок поради лікаря. І сьогодні говоримо про дуже важливе захворювання, таке як мононуклеоз. А це вірусне захворювання. Як правило, його ще називають хворобою молодих. Він вражає лімфоїдну тканину, мигдал носоглотки, селезінку, а в деяких випадках печінку. Найчастіше він виникає у дітей старше 2-3 років, передається повітряно-крапельним шляхом. Епідемії при цьому не виникає. Вірусний мононуклеоз у дітей часто може протікати, прихований, має інкубаційний період від 3-7 днів до декількох місяців. Це захворювання часто розпізнають з хрупіння, якщо у звичайному стані діти не хрупуть, але іноді воно може приймати і переходити такий вид ангіни або пневмонії, тому треба бути дуже обережними і при перших ознаках все одно звертатися до лікарів. Найголовнішим аспектом у діагностиці мононуклеозу є аналіз крові. У ній можуть з'явитися атипові клітини, мононуклеари або лейкоцити, які уражені вірусом. Будьте з нами, піднімаємо це захворювання, таке як мононуклеоз. Вже колись це робили, але сьогодні хотілося вдруге про це говорити, тому прошу, за мить продовжимо. У нас у студії Тетяна Камінська, кандидат медичних наук, головний лікар Київської міської дитячої клінічної інфекційної лікарні. 223-09-71, прошу, 223-09-71, телефон прямого ефіру. Готові будемо вас послухати. Мононуклеоз зараз трошки роз'яснімо, тому що дійсно, коли чують діагноз мононуклеоз, одразу жахаються. Є чому насправді, але треба роз'яснювати взагалі про це захворювання, тому прошу, від вас хотілося почути. Рада вас бачити, Тетяна Миколаївна. Добрий день. Мононуклеоз, що це таке насправді? Тому що часто і в інтернеті можна побачити, а в нас зараз всі користуються інтернетом, що насправді мононуклеоз, він прояви його схожі зі звичайним, прояви саме початкові, схожі зі звичайним гостро-респіраторним захворюванням. Тому що це за захворювання, яка симптоматика і який перебіг даного захворювання? Ви дуже фахово декілька хвилин тому розповіли, що це за захворювання, чим воно викликається. Це все інтернет. Хочу сказати, що на теперішній час ми говоримо не інфекційний мононуклеоз, а Епштейн-Бар вірусна інфекція. Тому що викликає це захворювання вірус Епштейна-Бар. Це захворювання було описано в 19 столітті педіатрами, які побачили, що у дітей-підлітків та у дітей старшого шкільного віку раптово, різко підвищується температура тіла і, головне, збільшуються лімфатичні вузли. І вони назвали цю хворобу так романтично хворобою поцілунків. Але вже в 20 столітті два канадських вчених, Епштейн і Бар, виявили від дуже злокачественної лімфоми, це пухлина, виявили вірус, який назвали їхнім ім'ям, вірусом Епштейна-Бар. І саме цей вірус із групи герпес-вірусів і викликає захворювання, яке називається інфекційний мононуклеоз. Наскільки воно актуально, я вам скажу такі цифри, що 100% дорослого населення земної кулі інфіковані цим вірусом. І 50% – дітей. Тоді в чому проблема? Чому ми так хвилюємося, турбуємось? Тому що, якщо інфекційний мононуклеоз, як прояв гострого, це гостре запалення, воно може перейти в декілька форм. Ми можемо його вилікувати, воно може перейти в хронічний перебіг, і воно може перейти в хронічний перебіг з постійними загостреннями. І ще одним із дуже таких неприємним проявів цього віруса є його онкологічність. Він визиває такі страшенні пухлини, як лімфоїдної тканини, пухлини гепатокарцинома, це пухлина печінки, і тому його дуже бояться. І він також викликає, дуже розповсюджений на сьогоднішній день, таке захворювання чи не захворювання, як синдром хронічної втоми. Бачите, ви всі знаєте, що зараз дуже часто скарг, що, мабуть, дитина ваша і здорова, але у неї постійно субфебрильна температура, у неї постійний головний біль, у неї нема такої роботоспособності, як колись. І тоді треба задуматися, чи не інфікована вона
іменно в хронічний. А це... Тобто гострий період вона перенесла легко. Не було у вас такого прояву, як інфекційний мононуклеоз. Взагалі не, якщо... Взагалі не було. Тобто, якщо це інфекційний мононуклеоз, батьки зразу бачать. Висока температура, 38,40, дитина не може дихати носом, у дитини йде інтоксикація, у неї різко збільшені лімфоузли шиї, можуть бути інші. Тільки хоча... Вони збільшуються, вони реально? Лезінка, да? Вони реально збільшені. Так. Якщо ви бачите таку дитинку, якщо ви бачите хворого, наприклад, на епідпаротит, на свинку. Ну, так, да? Ви знаєте, що його обличчя становиться круглим і таким набряклим. Якщо ви бачите дитинку з інфекційним мононуклеозом, це майже такий вигляд. Вона не може дихати носом зовсім. У неї лице опухше. У неї великі, навіть на перший погляд, лімфатичні вузли. У нас через нашу клініку, дитяча інфекційна лікарня, проходить за рік десь близько 300 таких дітей. От зараз, майже... цей період, велика кількість дітей, які з мононуклеозом у вас в лікарні дитячій? Не дуже. Є сезонність якась в цьому захворюванні? Чи немає? Дивіться, як передається цей вірус? Цей вірус передається повітряно-крапельним шляхом через слину. Чому підлітки? У них починається активна життєва позиція, і тому вони дуже активно цей вірус передають. Він передається через слину. Але тепер, на сьогоднішній день, доказано, що такі шляхи передачі є, як статевий. Ми раніше цього не знали. Другий – через кров, теж раніше цього не було. І третій – є вже випадки, описані в мировій медицині, коли цей вірус вже передається через плаценту матері новонародженої дитині. Тобто я хочу сказати, що якщо ми раніше не бачили хворобу Епштейн-Бара, наприклад, у дітей молодшого дошкільного віку, то зараз... сказала, що з 3-річного віку виявляють, да? Так то теж... зараз ми бачимо це захворювання навіть у дітей 2-річного віку. Навіду. Да, це захворювання дуже молоді і становиться дуже агресивним. Тому треба бути дуже-дуже пильними, особливо, коли є батьки, які дуже люблять цілувати своїх дітей. Бабуся, яка приїжджає постійно. Да. Особливо в лице чи в ручки, там, де вона може дотягнутися до свого рота. Я думаю, що цього не треба, не варто робити. 223-09-71. Мононуклеоз обговорюємо. Інфекційне захворювання, прошу, 223-09-71, лімфатична система, якщо помітили, що в дитини. Але це не означає, що це одразу буде мононуклеоз, якщо збільшені лімфатичні вузли, але все одно на них варто звертати увагу. 223-09-71. Ну, шляхи передачі зрозуміло, що, вибачте, я так розумію, навіть звичайна пляшка, з якої можуть бути двоє дітей. Да? Якщо вони, якщо, бачите, у нас немає одноразового посуду. Не в дитячих садочках, не в школах. І це теж є одним із ризиком передачі і великої кількості інфікування даним вірусом. Він дуже легко піддається дезінфікуючим засобам, дуже легко його, при кипячінні він дуже легко вбиває. Ультрафіолет його знищує. Але, наприклад, низькі температури, якщо він вже там при чиханні, при кашлі, чи слиною попав на якусь поверхню, на іграшки, на книги, він може дуже довгий, тривалий час знаходитися в такому стані. Потім він попадає в організм дитини, і вже в залежності від того, яка імунна система у цієї дитини, він може довгі роки бути безсимптомними чи викликати захворювання. Ну, це також складна така тема для ось нефахівців, бо вона дуже важка і має багато таких от форм різноманітних. Але батькам треба пам'ятати, що у нас є таке захворювання, і бути дуже пильними. Є дзвонювач, говоріть. Добрий день. Добрий день. Я хотіла запитати, таке запитання у мене. Значить, моєму сину вже 29 років, він 86-го року народження. У нього з самого народження, в 3 місяці, ми цей діагноз мононуклеоз ми виявили. Моноцитарна лімфоцитарна реакція. Да. І в 15 років його зняли з учету. Чи може це повторитися, що ви те саме? От такі от. Дякую. Я розумію вашу турботу. Ну, по-перше, на сьогоднішній день дуже майже у всіх приватних лабораторіях робиться лабораторна діагностика, де можна абсолютно чітко сказати – ви перехворіли і маєте досить високий захисний титр антитіл, щоб дитина ваша, чи доросла вже дитина, щоб вона не дала загострення. Чи у вас зараз є ризик, щоб це захворювання дало
загострення? Чи у вас є ризик, що воно може знову у вас підняти, як то кажуть, свою голову? Тому йдіть до інфекціоністів, робіть всі потрібні аналізи, тому що ну, серце матері не буде мати спокою. Дивіться, це да. зовсім маленький був, пару місяців. Да? Виходить бачите? Через, можливо, да? плацента да? мами. Да? Да? Ми раніше цього не знали, поки описані поодинокі випадки. Ну, медицина не стоїть на одному місці. Тому... І таке може бути, що 15 років зняли з обліку, так? Да, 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 да. Цікавий ваш дзвінок був. Ну, я маю на увазі, що так цікаво. І в тему, да, і цікавий. Клінічний. Тому 223-1 далі готові чекати. Я так розумію, що лікування моноклоозу, якщо дійсно діагностично. А яка діагностика? Як я зазначила, аналіз крові да, підтвердить, да. так? Перше, що, ну, по-перше, це клінічний огляд. Так, так. Ну, ніколи це... нічого, ніхто не замінить розуму і знань лікаря. А по-друге, саме перше, що ми робимо, це загальний аналіз крові, де ми бачимо, як ви вже казали, ці мононуклеари, чи тепер їх називають віроцити, це змінені клітини. А в подальшому є імунологічні дослідження, які абсолютно чітко кажуть нам, яка форма цього захворювання і яке лікування треба проводити. Бо лікування дуже складне. І особливо небезпечне, коли батьки, наприклад, бачать, що у дитинки ангіна, збільшені лімфоузли, і вони, наприклад, дають їй антибіотики, ну, той же амоксициліїн, ампіцилін. Да? А цей антибіотик ні в коїй мірі не можна лікувати це захворювання. Воно його погіршує і переводить у дуже... Тобто батьки думають, що вони лікують ангіну? Да. Вони, батьки думають, що вони лікують ангіну. Самі, чому не можна ніколи і ніде в світі не призначають антибіотики без батьки самі? Да. Та й на жаль, без рецепту, в Україні створилася така ситуація, коли ми можемо зайти до аптеки і купити любі антибіотики, гормони. Там все ж хочуть, правда? Все, що завгодно. Абсолютно. І призначити свої дитини. Да, є такі. Є такі, що кажуть, а от моїй дитинці помог такий препарат, мама каже, ну тоді я теж її куплю і теж дам, може й мені допоможе. Але, на жаль, цього є робити не можна. Є в нас одна дозвонечка, яка лікувала катаракту крапельками своєї сусідки. Червоненькими, які їй не допомогли, і вона нарікала. Як же ж так, сусідці допомогли, мені ні. Ну, да. Нас є додзвонювачка, або додзвонювач, говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Николаевна, добрый день. Добрый. Очень рада видеть вас. Чемерис вас беспокоит. Вы были нашим лечащим доктором. И я бы хотела задать вам вопрос. Скажите, пожалуйста, где можно провести диагностику именно лично у вас? Это раз, и у нашей внучечки была температура 40, и не знаем, что это было за инфекция, мы бы хотели именно у вас продиагностироваться. Ну, я працюю на Дегтярівській, 23. Це Київська міська дитяча клінічна інфекційна лікарня. Тому, будь ласка, підходьте, я завжди вас подивлюся і проконсультую. Дякую. Та ви ж знаєте, да. якщо ви говорите, що були вже лікочі, там і зробити це, так? Так. До речі, таке різке збільшення часто буває у дітей, 39-40, зранку прокидаються, нічого немає. Да. Це ж теж якась реакція на щось. Такого не буває, що просто, вибачте, в дитини різко температура піднялася до позначки 39-40. Ну, бачите, інкубаційний період, ви вже казали, цього захворювання дуже великий. Від 4 днів до, може бути, 4-6 тижнів, поки цей вірус накопиться в лімфатичних вузлах і себе проявить. Якщо ви кажете, що ваша дитинка раптом прокинулася, і серед повного здоров'я у неї температура 39, то це не інфекційний мононуклеоз. Це, бистріше всього, якесь респіраторне захворювання. Бо інфекційний мононуклеоз у дитинки починається з якихось продромів. Тобто вона починає скаржити, що у неї болять ножки, у неї болить голівка, їй трудно глотати. І за декілька днів воно наростає. Буквально, ну, там, не погодинно, але за 2-3 дні ви вже бачите, що дитинки дійсно стало дуже зле. І саме головне, що у цього захворювання немає ніякої профілактики. Тобто немає ніяких препаратів, немає вакцини. І зараз просто ера йде вірусів. Наші вірусні та, захворювання бачите, просто мутують, домінують. І вони мутують різні вже стільки. Раніше стільки не було тих. А можливо, вони були, просто про них не говорили. Може, не говорили. Якщо чесно. Але я вам хочу сказати, що... Ну, на жаль, так якось важко казати, але якщо захворювання Епштейн-Бар вірусною інфекцією буває у дуже здорової дитини з дуже сильною імунною системою, то організм дитини дає такий сильний імунний відповідь, він подавляє рост цих клітин і може призвести до гибелі дитини. У нас, на жаль, були поодинокі випадки, коли ця інфекція призводить до летальних наслідків.
Тобто виходить так, що сильний імунітет. Да. Сам на жаль, вірус. Є поодинокі випадки, коли організм питається, цей же вірус, він встроюється в клітини нашого захисту. Чому він такий дуже важкий і його дуже важко лікувати? А чому говорять, що діти мають хворіти? Хоча б все одно потрошки мають хворіти. Потрошки мають хворіти, щоб потихенечку виробити. Да. Чому ми робимо щеплення? Може, це не наша тема, але я хочу сказати всім батькам, що тільки щеплення, причому щеплення, яке ви робите правильно, з правильним інтервалом. Причому у нас зараз є щеплення і від вітряної віспи, і від менінгококової інфекції. Да, треба робити і захищати своїх дітей. В Україні, на жаль, катастрофічна ситуація з цією проблемою, тому ждати епідемії можна в будь-якому. Говоріть, у нас є додзвонювач, прошу. Добрий день. Добрий. Це Дмитрий з Києва. Да. Скажіть, будь ласка, от прозвучала інформація, що взрослий на 100% інфіцірований. Да. Так які ж можна взагалі ніякі дослідження вірусологічні не проводити? І так звісно, що вірус присутствує у всіх. Я так розумію. Спасибо. Але не всі болеють. Да, мы, например, с вами носим 3 килограмма различных микроорганизмов. Это не значит, что мы всем болеем. Значит, что мы все гладкие. То просто 3 килограмма это, бактерий еще. Это помню. Наша биологическая, биохимическая лаборатория. Но если вы заподозрили, вот то, что я говорила, что у вас есть синдром хронической усталости, вы видите, что вы здоровый мужчина, в молодом возрасте, активный, и вот как-то... Вы стали сонливы, у вас постоянно болит голова, или вы увидели, или у себя прощупали увеличенные лимфатические узлы на шее, в паховой области, или вы сделали УЗИ брюшной полости, а говорят, у вас увеличена селезенка и печень. Вот тогда, кстати, не все даже доктора сразу думают об этой инфекции. Это инфекционисты, которые это видят, сразу понимают и направляют. Поэтому, если у вас есть такие сомнения, поэтому лучше подойдите, проконсультируйтесь у взрослого инфекциониста, вам назначат комплекс исследований. Все частные клиники, лаборатории города Киева это делают, и вы будете знать. То есть, выходит так, мы все носимы? Все. Але... Отой титр тестологія, да. Це дуже важлива історія. Да. Це так само подібно, як і до того самого герпесу, правда? Конечно. І до циталоміґаловірусу. Да, це залежить від титру. І я колись таку теж чула від лікаря, що він говорив, що добре, що вони у вас усіх є. Головне, щоб титр був такий захисний. Захисний. Да, захисний. Як ми кажемо, а ось коли титр. Його немає, то жінкам дуже погано, тієї чи іншої захворювання, якраз, або той самий Епштейн-Бар. Тому що коли вагітнієш, от тут буде проблема, якщо підхопиш цей вірус під час виношування дитини, так? На щастя, наша природа нас так захистила, так захистила, зробила стільки ступенів захисту, що якраз вагітним вірус Епштейн-Бара, я кажу, це може 1-2 випадки в світі є. Так що ця інфекція не настільки для вагітних, опасно, загрозливо, як, наприклад, та же краснуха. Чи, яка 100% приводить до аномалії, до вроджених вад, чи той же цитомегаловірус, який проходить через бар'єр плаценти. Цей вірус, він досить для вагітних благоприємний. Да. Є додзвонювач, говоріть. Алло. Говоріть. Алло, добрий день. Добрий. Будьте добрі, я хотіла узнати так, если эта болезнь в детстве не вылечена до конца, во взрослом возрасте, как она может проявляться? Спасибо. В таком случае, если она не вылечена в детском возрасте, она переходит в хроническую Эпштейн-Бар вирусную инфекцию. Или же она у вас протекает без обострений или с обострениями. Без загострень, зрозуміло, людина нормальна. Все, вона живе, як живе. Просто этот вірус може впливати. Ви розумієте, риск розвитку онкології. Чому ми його боїмося? Риск розвитку онкологічних процесів, лімфобластичних, в більш старшому віці. Тобто, вибачте, я перепрошую, можна 50 років ходити? Так, а потім заболіти онкологічним захворюванням, яке буде викликатися саме даним вірусом. Він провоцирує ще такі захворювання, як ревматоїдний артрит. Он провоцирует миокардиты,
он провоцирует целый ряд других аутоиммунных заболеваний, когда уже организм сам себя убивает. То есть это вирус такой агрессор. И вот я говорю, что вот опасно то, что он в последнее время стал гораздо моложе, стал активнее, стал агрессивнее и стал протекать более, скажем, злокачественно. Спить. Да. Ну, є в нас всіх, от ВКС. Конечно. Спить. Що його може, вибачте, спусковим механізмом стати, що він прокинеться? Ви захворіли якимось важким другим захворюванням. Так. А ну, яким? Яким хочете. Ви можете захворіти тяжким грипом. Ви можете захворіти важким отруєнням. У вас на роботі постійні стреси. Ви не відпочиваєте. Ви викурюєте 2 пачки цигарок в день. Ви не займаєтесь спортом. У вас надлишкова вага. Все це призводить до того, що ваша імунна система дає збій. І перше на це реагує цей вірус Епштейн-Бара, і він шукає в вашому організмі слабкі міста. Ну, дивіться, добре, він зреагував. Да. І знову затих. Може ж таке бути? Так, звісно. І все? І все. Ай, так я розумію, так само з герпесом прояв на губах, це що ми звикли, це теж все не просто так, да? Відбувається захисна реакція. Да, ну герпес, ви бачите, він герпес ми боїмося, коли він переходить до вагітних, да, до дітей. Ми боїмося, коли він проходить центральну нервову систему, визиває менінгіти, енцефаліти. Вот. Хоча вірус Епштейна-Бара теж визиває менінгіти, визиває енцефаліти. Я хочу сказати, що на базі нашої лікарні є кафедра дитячих інфекційних хвороб Національного медичного університету нашого, який очолює професор Крамерів. І співробітники кафедри дуже глибоко займаються проблемою Епштейн-Бар-вірусної інфекції. У нас зараз захистилася докторська дисертація по цій темі. По цій темі, да. І ця дисертація має значення, я думаю, що навіть для світової практики. Тому що вперше в цій роботі наш доцент Виговська Оксана Валентиновна, вона розписала, при якій формі, ви бачите, скільки маркерів, скільки форм, бачу, що насправді, скільки скритих, да, скільки течій цього захворювання. І вона от при всіх цих проявів, ну, як би кажуть, розробила схеми лікування. Це дуже мало таких клінік в Україні, які настільки глибоко владіють цією ситуацією з лікуванням цього вірусу. Так, є додзвонювач, говоріть. Алло, здравствуйте. У мене таке питання. От ви кажете, що треба, щоб ліки призначав саме лікар. От у мене дитина-підліток, так? В неї є такі проблеми, що інколи в неї на фоні високої температури поганий аналіз крові. Там анізоцитоз, пейколіцитоз, яскраво виражений, слабо виражений. Але лікар нам постійно виписує антибіотики, на які в дитини алергія. Лікар знає і постійно нагадує, що в неї, у моєї доньки, алергія на ці антибіотики. Але вона все одно їх виписує. Як нам бути? Ви знаєте, я можу вам порадити в індивідуальному порядку, тому що я бачу таку боль в вашому голосі. Зверніться до... Можна якось, щоб дати мій там телефон, щоб ця жінка під'їхала? Говорить, да, чи в нашу лікарню? Дитяча клінічна лікарня. Да. Щоб вона під'їхала... Дегтярівська, 23. Да. Київська міська дитяча клінічна інфекційна лікарня. Да. Дегтярівська, 23. Приїдете, можете навіть сказати, що на телеканалі Київ бачили, нехай вас подивляться. Хоча мене дивує, тому що, ну так, 5 копійок ставлю, я теж є алергіком, і лікар знає, і коли є потреба антибіотика, дуже уважно до цього ставимося. Я не знаю, як так відбувається. Мені, на жаль. Єдине, що ви не пояснили, алергія, тому що не приймаєте щось паралельно, тому що з антибіотиком треба паралельно приймати ще препарати, які б, ну, вибачте, захищали, да, знімали б алергію. Тому я не знаю, як там. Але приїдьте, у вас хороше, да, ну, да, треба можливість. Ви молоде, що переживаєте за дитину. Це дійсно, це так. Це так, так, приїдьте. Так, ще встигнемо поспілкуватися. Про мононуклеоз дуже хочеться. От хороші були перші запитання, правда. Якщо ще будуть, я навіть не думала, що можу телефонувати, якщо чесно, але бачите, як телефонують. Ну, знаєте, зараз всі мами, дуже бабусі, як ви кажете, дійсно грамотні, вони дивляться інтернет, вони читають літературу, вони стали турбуватися за своє здоров'я. Вони не чекають вже від когось, а вони самі почали розуміти, що людина повинна сама
Ну, думати про своє тільки здоров'я. Діагнози. Вести правильний тільки діагнози, не треба собі ставити самим. Да. Тому знаєте, що в є такий інтернет-діагноз, вже, так і звучить, ну, розумієте? Google-діагноз – це ніхто не відміняв. Якщо ти собі вже помітив, одразу забуваєш, все видає. Тому тут треба теж обережно. Наприклад, от я була в Ізраїлі, зайшла в їхню аптеку. Ага. Нічого не можна купити без рецепта лікаря. Ну, нічого. Ні мікстури від кашля, ні вітамінні препарати. Вам тільки лікар повинен чітко сказати. Вони вважають, ну, така цікава в них медицина, вони вважають, що дитина з температурою 38-38,5 має ходити в дитячий садок і в школу. Це не є якимось чином, щоб вона сиділа вдома. От, вона повинна виробляти імунітет, тому дитина повинна хворіти. Да. Якщо вже на 5-6 день там не пройшло, тоді вже вони йдуть до лікаря. Да. Ну, така система. І там, не дай Боже, якщо медична сестра, яка дивиться патронажно за вашою маленькою дитиною, побачить, наприклад, що там на вулиці плюс 30, а ви одягли носочки чи одягли якісь штанці, ви будете штрафовані. Да. І в Англії теж. Факт. Я була діти в Ізраїлі. Діти повинні ходити з голими ногами. Вони повинні цей комплекс проводити міроприємств по заготовуванню. Помітили, що і в Києві зараз теж є мами, які правильно дитині роблять. Не вдягають. Правильно роблять. Ну, ви знаєте, коли дитина, маленька дитина їде в колясці синтетичною, зверху вона накрита ще цією кришечкою, а спереді вона ще накрита чи пільоночкою, чи якимось кусочком тряпочки. Ну, і що? Так, це, памперси це викидаємо, вас, шкарпеточки викидаємо. У вас повинен бути такий цілий цикл, наприклад, занять по здоровому способу життя. Ми запрошуємо педіатра Майдан, пана Майданика, ми з ним тут сидимо, розповідаємо. Да, це і про гімнастики. Академік Майданик, дуже величина. Да, і ми розповідаємо, але я просто таких деталей не знала, що в Ізраїлі за це навіть ще й штрафують. Да. Да. Перше роблять зауваження, а потім мають фінансові санкції. А як? Боже, якщо поїдете, ну хто поїде? Ізраїль у нас безвізовий режим, тому хтось, можливо, влітку поїде. Вже зараз навіть, тобто я вас, щоб вас там не штрафували. Не вдягайте шкарпеточки, штанці, бо тут дуже спекотно. І перша рекомендація, якщо ти захворів, це чи багато ви випили води? Та ви що? Тобто постійно треба пити рідину. Ой, так. Ну, колись, можливо, в нас таке буде. В нас є додзвонювач, говоріть. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. У мене ребенок 15 років переболів Епштейн-Барр. А через рік у нас гепатит Б. Я не знаю, як нам жити, що далі робити. Тобто у вас зачетана Епштейн-Барр, вірусна інфекція і гепатит С, да? Да, через роки у нас гепатит Б. І ще 16 років ребенку. Можно к вам на консультацию или как? Нет, конечно, можно. В нашей клинике мы берем на лечение детей от рождения до 18 лет, поэтому это такие сложные случаи, действительно, которые подлежат только стационарному госпитализации, лечению, обследованию, консультации. Можно, можно. Приведите дитину, мы завершим этот блок, потому что, ну, чи є ще? Якщо є, давайте візьмемо, якщо телефонуєте. Привезіть, а додзвонювачка, яка щойно телефонувала, ситуація складна, я так розумію. Запишіть, будь ласка, ви плакали, чудно, не плачте. Запишіть, будь ласка, Дегтярівська, 23. Дегтярівська, 23. Київська міська дитяча клінічна інфекційна лікарня. Київська міська дитяча клінічна інфекційна лікарня, Дегтярівська, 23. Приїдете, можете навіть до Тетяни Камінської одразу, скажете, що на телеканалі Київ, там вас все-таки спрямують, не переживайте. Приїдете, спокійненько зайдете, заходьте, там передадуть інформацію. Все, я на жаль, в Києві що дуже мало дитячих інфекціоністів, дуже мало. Люди шукають, їх дуже мало в поліклініках, в цих центрах первинної медико-санітарної допомоги. Нема вже інтернатури по цим дитячим інфекційним хворобам, тому це проблема, дійсно. Найти фахівця цієї хвороб важко. Останній дзвінок на цю частину і переходимо до третього блоку. Говоріть. Добрий день. Доктор, скажите, пожалуйста, 12 лет назад дочка переболела мононуклеозом, пролечилась, лежала в больнице, в Октябрьской пролечили мононуклеоз, и очень долго в крови сохраняются изменения. Скажите, сколько времени вот могут сохраняться в крови изменения после перенесенного мононуклеоза? Спасибо большое. Спасибо. От 6 до 12 месяцев это еще допустимо. Что, серьезно? Да. До року ж? Да.
Може бути ці зміни в аналізах крові? Так, так, так. Я ж вам казала, це захворювання дуже важке і дуже має багато форм. Ну, дивіться, якщо через рік аналізи не змінилися, а так також тримається. Значить, воно перейшло в хронічну, активну форму. Воно постійно накопичується і дає клінічні прояви. І це може вилитися в захворювання хворих, крові чи, не дай Боже, в онкологічне захворювання. Треба це спостерігати все одно. Сьогодні важка тема. Ну, важка, почекайте, але ж треба про це говорити. Треба. Люди мають чути. Треба. І я так розумію, що донька, остання додзвонечка, не дитина. Це вже в дорослому віці, якщо це була Октябрська лікарня, Жовтнева, колишня. Та? Там дуже сильне інфекційне відділення. Олександрівська нині. Да, Олександрівська, Ну, так в звиклих побуті, так і кажуть, Октябрська. Да. Ну, але Олександрівська. Вже і не Жовтнева, і вже не Октябрська, вже Олександрівська. Але виходить так, що і в дорослому віці можна перехворіти важко. Так, і... да. Особливо... Ти... Слухайте, доведіть, чому він прокидається. Я все-таки... я маю на увазі, нехай вас на кафедрі доведуть, в яких випадках він так активно може прокидатися. Це цікаво. Є навіть генетична схильність. Генетична? Да. Є навіть генетична схильність до важкого перебігу даного захворювання. Ведіть здоровий спосіб життя. Все буде добре. А ми коли про синдром хронічної втоми, чомусь психологи запрошуємо. Тут не психологи, тут треба іноді лікарів. Дуже рада була вас сьогодні бачити. Хоч і важкі захворювання, але ми зобов'язані про такі речі говорити. Ми ж не можемо, вибачте, завжди говорити про щось ненадважливе. Хоча, судячи з усього, навіть маленька хвороба може перетікти в велику хворобу, патологію. Тому дякую, що були сьогодні у студії. Тетяна Камінська, кандидат медичних наук, головний лікар Київської міської дитячої клінічної інфекційної лікарні, була гостем другої частини. Ми переходимо до третього блоку, побачимося одразу після реклами, не перемикайтеся. Сьогодні у нас буде підрубрика «Смачно і корисно». Поговоримо про йогурти, не перемикайте.